Хочу ще розповісти така дуже, скажімо, містична річ, яка відбулась потім, десь у певно у квітні 14-го року, коли вже йшли події в Криму, коли вже почались ці всі, скажімо так, сфальсифіковані вибори. Ну, це після псевдореферендума їх було. Так, псевдореферендум, угу. Да, і мені, я дуже переживала, але от вихід у своєму переживанню, я нікуди не могла, тобто я нічого не могла зробити, да, щоб, а я людина по життю, я людина дій. Мені треба робити щось, да, щоб якось впливати на процес. І мені снився сон, що поле, я знаю, що це наші солдати, і я як птах накриваю їх крилами. От такий от сон приснився. Зараз я вам просто розкажу, як воно вилилось потім в моєму житті. Значить, в 15-му році я зайшла в Міністерство оборони в складі волонтерського десанту. В 17-му році я втекла звідти, тому що я людина бізнесу, я не державний діяч, не державний, скажімо так, не державний діяч, я себе в цьому не бачила, я не хотіла, мені все це було, ні, не хочу, я працюю заради результату, процес заради процесу мене не цікавить, але ми до цього можемо повернутися, просто вже дорозповім, до чого то ті крила були. І десь з 17-го року от у мене було постійне бажання народити, це нормально для психіки, коли ти бачиш дуже багато смертей, в тебе організм починає працювати на що? Треба дуже швидко ще залишити нащадків. Да? Це наші ті речі, які прошиті у нас на підкорці, це те, що нами керує, коли ми не розуміємо, що ми робимо. І от все, от у мене все зайшло на другий план, тільки одне бажання хочу. І я постійно казала, хочу дітей. Я не казала, хочу дитину, казала, хочу дітей. Але лікарі, розумію, були проти, да? Були проти, це перше. Друге, нічого не виходило. Третє, ну от не виходить, це нормально, нічого не виходить. І вже у віці 36 років я пішла в клініку репродуктивної медицини і сказала, що все, хочу дітей. От у мене скрізь було діти. Там мені вже знайшли проблематику, чому в мене загинула перша дитина, тому що в мене проблематика по крові, по згортуваності крові, вона підвищується. І ну, всі оці моменти з вагітністю були пов'язані з цими ризиками. І мені постійно, коли вже йшла розмова про підсадку цього ембріону, мені казав, я там кожного разу казала, давайте два. Мені казали, ні, один, тому що там викликали чоловіка, там ембріолога, мені пояснювали, це ризиковано, таке інше. Так відбувалось, певно, десь роки два. Я вагітніла, але вагітність не закінчилась нічим. І у нас вже була домовленість з моїм репродуктологом наступна, що це крайній раз. Ну все, більше не можна, тому що навіть така була не після останнього викидня була така фраза, що ви в боротьбі за наступну дитину зараз лишите свою дитину сиротою. І мене це зупинило, да, і це було на здоволеність, це останній раз. Все. Ну, тобто, в мене навіть, думаю, лежить папка документів на встановлення, тобто я вже розглядала такий варіант, і я собі вирішила, що я, ну, оце крайній раз. І тут вона заходить до мене перед палату, перед самою підсадкою, і каже, Дана, я тут подумала, давайте двох. Я кажу, Господи, я вас 3 роки про це прошу, а ви ніяк. Ну, і вона каже, це дуже маленька ймовірність, все, ну, на цьому ставимо крапку. Але там на 5-й день після підсадки я роблю тест, і він показує, я розумію, що ну, якщо б прижилась одна дитина, то він би ще не показав. Я скидаю їй фотографії, вона пише, що Боже, що ми натворив? І підтверджується на... Ви знаєте, але саме дивне, всі ключові УЗІ в мене були по якихось церковних церковні свята. Да. Перше УЗІ, коли мені підтвердили все, це було 7 січня взагалі.
Ну, тобто просто якісь... І от далі всі якісь такі ключові моменти по вагітності були по церковним святам. Я ще дивувалася, і піднімалася я, всі казали, що там, ну, де Бог, щоб ти до 30 тижнів доносила двійні. А, ну, там, знову ж таки, хто? Хлопці? Ну, чесно, я не сумнівалася. Я, в мене були надії, що буде хоч одна дівчинка, але я... Я пам'ятаю, що десь на 7-8 тижні вагітності прокинулася вночі і думаю, там люліки булік, тобто там два хлопці. І так воно і склалося, і всі мені казали, аби ти там до 30 тижнів доносила, але було і 30 тижнів, було і 32 тижні, було 33 тижні, коли я вже майже народжувала, але зупинили процес. І тут дотягують мене, от просто вже лежу в клініці, лежу тиждень, і кожного дня мені приходять, а всі ж хочуть дотягнути до цих 37, щоб вже діти були доношені. І якраз 37 тижнів випадає на Петра Павлова. Я піднімаюсь в операційну під дзвін колоколів. Боже. Представляєте, я зараз... А з мурахи. Так, в мене мурахи, да. І я народжую цих дітей. І знаєте, коли б їм було по місяцю, мені зробили дуже класну фотосесію з ними. Це така мімічна фотосесія. І там був один кадр зі мною, там їх фотографували, тому що це ж так, такі два... комочкам скинути фотографію. Мені потім люди в коментарях це написали на Фейсбуці, я не побачила. Там така була розмита стіна, і я на фоні цієї стіни стою з цими двома маленькими такими пакуночками, да, з дітьми своїми. І мені люди пишуть, Дана, у вас за спиною два крила. Я вдивляюсь цю фотографію, і там дійсно два крила. І я думаю, що, знаєте, я вірю в якісь такі кармічні речі, я вірю в закони карми, як їх назвати, якісь там все-таки щось відбувається там, знаєте, згори. Мені здається, що цих хлопців, я не мала їх народити. Мені їх просто дали за те, що, певно, я рятувала, і рятувала саме чоловіків. Ну, це така особиста історія. Слухайте, ну реально це просто неймовірно, да? От як все відбувалося, коли всупереч всьому і все-таки ви дійшли до мети. Я знаю, що були проблеми зі здоров'ям, так, у одного з синів? Да, були проблеми, але ми благополучно, знову ж таки, це про боротьбу. Знову ж таки, коли, це все щастя, так? А потім, да, але, і от розкажіть. Да, у віці півтора року, це в розгар першого ковіду, першого локдауну, коли нічого не працювало, моя дитина просто з абсолютно нормальною, при тому він розвивався швидше, ніж його брат, просто перетворюється на овоч, який лежить на підлозі, він перестав ходити і дивиться в одну точку, і ні на що не реагує. Чесно кажучи, включали всі, кого могли, і в мене вдома лежить навіть два висновки. Один від головного психіатра по дітям України, один від її зами. І два висновки, що в моєї дитини аутизм. І, скажімо так, там була така фраза, дай Бог, щоб ваша дитина цей світ по картинкам розрізняла. І зараз, коли ця дитина мені приходить і кожного ранку каже, мамочка, доброго ранку, я тебе люблю, я постійно згадую ці слова. І це якраз, ви знаєте, про боротьбу. Я пам'ятаю... Раз 5, я... да? Скільки? По 5 років? 5, да. Я пам'ятаю, як я виходила з кабінету цього психіатра, він мені кричав, я вже йшла, казала, у нас завтра МРТ. Він мені кричав вже в спину, навіть не думайте його обстежувати, не травмуйте його, не знущайтесь над ним, це все безперспективно, це все не має сенсу. І якщо б я тоді послухалася, якщо чесно, я б дитину втратила. Потім знайшли проблематику, знайшли, як лікувати. Я на себе взяла відповідальність за лікування, тому що це був менінгіт, і підтвердити його не змогли, тому що треба було спинномозкову пункцію робити, але ми пішли по лікуванню по цій процедурі. Далі підключився Харківський генетичний центр, за що я їм дуже вдячна. У дитини є дисфункція митохондріальна,
Але я маю надію, що ми з нею поборемось до 10 років, обіцяю, що має це пройти. Але це знову ж це історія про боротьбу, про те, що не можна. От тобі, я просто уявляю, що на моєму місці приїжджає якась мама з якогось там, я не знаю, обласного центру, яка розуміє, що це головний психіатр по дітям в Україні, да, їй каже такий діагноз. Ну що вона, ну, складає руки і все. Я, по суті, я пішла проти системи. А може, ще й притулок віддає, знаєте, як ще ж кажуть часто? Ну, може бути, але я пішла, ви знаєте, я, от все було, я пішла проти системи. Просто сказала, ні, це не так, цього не може бути. Я просто пішла проти системи. І я ж кажу, що коли я бачу зараз свою дитину, яка мені приходить і каже, там, я не знаю, я кажу щось йому, він мені відповідає, і я згадую ці слова постійно, що дай Бог, щоб ваша дитина світ по картинкам розрізняла. Я постійно про це думаю, що це історія саме про боротьбу. Ми і зараз боремось, да, тому що це дисфункція, її має подолати, він десь у віці 10 років, організм зізріє тобі до цього. І про боротьбу, і про віру я вам хочу сказати, тому що якби ви не вірили, от просто сліпо вірю і тоді борюся. Нічого б не було. А скажіть, а як хлопці взагалі між собою? Вони дружать, підтримують один одного? Ну, скажімо так, один з двійні, він, я не знаю, що вони чекають з ним, тому що це абсолютно самодостатня дитина. Це я в дитинстві. Це дитина, яка, да, це дитина, яка у віці там півтора року перелазила через паркан і тікала з периметру. Да. Це дитина, яка навчила другого з двійні робити те саме. Це дитина, яка, ну, буквально на днях була дуже смішна історія, коли до нашого там подвір'я прибігають хлопці і кричать «Остап, Остап!». До речі, дуже його доцільно назвала. І під'їжджає мій помічник, каже, що у вас тут відбувається. Вони кажуть, хтось у когось щось забрав, заніс на своє подвір'я, нам потрібен Остап для того, щоб розібрати ситуацію. І мій помічник бачить, що той вже взувається, каже, Остап, ти куди? Він каже, я по ділам пішла. Я не знаю, що мене чекає з тою дитиною, я чесно вам кажу, але я постійно кажу, це буде або УПГ, або МВД. Це от я, але знаєте, я певно найменше уваги приділяю йому, бо він самодостатній, але мені більше всього шкода. Тому що я бачу, що він буде точно так же, як я, на себе хапати в житті все, і йому буде так складно. Чи товаришують вони між собою? Ну, старша взагалі нянька. Це просто нянька така, він їх просто обожнює, тих дітей. Ну, малюєш собою, коли там не треба ділити якусь одну машинку, то в них все добре, тому що Остап вважає, що він старший. Да, він постійно це підкреслює, каже, це в нас Давід маленький, а я старший. Скільки хвилин, да? Ну, він взагалі, він каже всім, що мені 6 років, а Давіду 4. Це він так, да, в нього така теорія, да. Ну, я вже нічого не говорю. Дуже товаришують, і я можу сказати, що я щаслива, що я, ну, скажімо так, я постійно це повторювала ви старшому і постійно давала таку установку, що ви найближчі в цьому світі люди, ви маєте бути просто разом. І я це бачу, я щаслива з цього, чесно скажу. Бо у мене 3 дівчинки, і ну, вони різного віку, в принципі, але дуже залежить від того. Ось вони зараз ну так обіймаються, ну так цілуються, так дружать, просто найрідніші. А через секунду щось там трапилось, якоюсь лялькою. І це отак просто. Ну, то ж таке, знаєте, аби щасливі були і здорові. Дано, ви знаєте, от продовжуємо ми йти за вашою біографією, і от якби війна в Україні, боротьба в Україні, а ми йдемо і розглядаємо зараз і вашу боротьбу. І ось ми розглядаємо різні її етапи. І я хочу підійти зараз до наступного етапу, теж дуже важливого, і дуже важливого для величезної кількості наших глядачів сьогодні, тому що вони...
опиняються в подібній ситуації, багато хто просто склавши руки сидить, і потім це призводить до непоправимих наслідків. Перед широкомасштабним вторгненням Росії, перед великою війною, я знаю, що ви отримали звістку про те, що у вас знайшли онкологію. Це правда? Так. На момент повномасштабного вторгнення я вилетіла з країни 4 чи 5 лютого. Я вилетіла з країни на лікування. І перший, хто мене розбудив, це була моя старша дитина, яка сказала: «Мамо, по нам стріляють». Да. І... А в цей момент, да? А вони були в Україні, так. Ні-ні, а ви в лікарні, так? Да? Я в лікарні, у мене 26 лютого була призначена операція. Тобто 26 лютого мені дали 3 дози анестезії, я навіть пам'ятаю, в чеку просто йде анестезія. Мене не могли виключити, ми просто не могли. Настільки рівень адреналіну був в крові, бо батьки мої в Бучі, щоб ви розуміли, я дівчинка з Бучі, да, з тої самої вулиці Яблунська. Батьки мої там, діти мої в Києві. І розумієте, 26 лютого в мене операція. Хірурги кажуть: «Ні, ми вас не відпустимо, вибачте, вам треба якось тут зараз тут вирішити проблему». І як я виводила батьків з Бучі, як відбувалася ця евакуація, як я була дотична до створення цієї евакуації з-під Романівського мосту, скільки було історій, коли я, сидячи в іншій країні за 7 тисяч кілометрів, передавала геодані по Бучі, тому що багато ж в мене знайомих, однокласників, однокурсники, скільки передавала між людьми і генштабом, скільки я передавала просто інформації по цілям, да, і потім Марта працювала. Я виводила батьків з цієї вулиці Яблунської тоді вже, коли вона вже була встелена трупами. Це було 10 березня. І На жаль, я просила військових, коли ще Буща була не відрізана від Ірпеня, я просила військових заїхати, забрати. Вони заїжджали, батьки відмовлялись. Ну, слухайте, такі відмовлялись. Відмовлялись, так. Два рази їздили, два рази відмовлялись. Скільки історій вже було під час цієї повномасштабної, яких я не пам'ятаю навіть. Синенко якось Антон, він якраз займався тим, що він забирав людей. Я йому писала, де кого можна забрати, мені сказали дані, вони їхали, забирали. І він навіть колись написав допис, що коли вони потрапили в оточення, він зателефонував трьом людям. Жінці, щоб попрощатися, другу, щоб сказати, що якщо з ним щось станеться, що, будь ласка, там, опікуйся моєю родиною, і набрав мене. Я взагалі не пам'ятаю. Якби він не написав, я не пам'ятаю. І він пише, що дано мені з абсолютно спокійним тоном сказав: «Гостя, яка ти на оточення? Зараз тобі накидаю, скинь мені геолокацію, тобі накидаю, якими річками там було, там можна вийти. Я тебе прошу, це взагалі єрунда, зараз я порішаю». І ну, він мені дійсно скидав, я пам'ятаю, йому малювала, скидала йому, і я це забула, якби не його інтерв'ю, я про це не згадала. Бо пам'ять наша, вона, ви знаєте, вона витісняє багато моментів, тяжких моментів, просто для того, щоб ми вижили. Вижили психічно, психологічно, фізично навіть вижили. Тому що якщо б ми пам'ятали все, що відбувалось і відбувається, і чому я спочатку війни почала писати, тому що за той період 14 по 16 рік я мало чого, я взагалі майже не писала, але стільки було, і ти забуваєш просто забуваєш. І скажу чесно, що для мене писати, воно є якимось моментом фрустрації, коли я сама усвідомлюю події, і мені так легше. Чому відбувається так, що я пишу в ніч, да, лягаю спати, там потім кипіш якийсь відбувається. Я це чисто сплю, тобто мені нормально. І вже повертаючись до теми Міністерства оборони, я зазначала, що я в 2015 році зайшла в
складі Волонтерства десанту, тоді разом з Бірюком, з Арахамією, до речі, з Гусєвим, да, разом. Ми зайшли в складі волонтерського десанту, ми багато чого змінили, дійсно. Полторак на той час, міністр оборони, був радником. Він мені пропонував посаду начальника департаменту державної закупівель. Я відмовилась, я втекла, чесно скажу, я просто втекла, ну, тому що ну, я не бачила себе в цій ролі. Потім були неодноразові пропозиції йти в політику, неодноразові пропозиції там, і в 19-му році в тому числі. Але для мене все це було таким якимось, знаєте, я не хочу там брудно, я не хочу знімати білі рукавички, я не хочу в тому всьому розбиратись, я не хочу, все. І потім, знаєте, Олеся, коли вже почалось повномасштабне вторгнення, за ці півтора року я настільки часто собі задавала питання, а якби я погодилась, чи змогла би я вплинути на питання скорочення армії? Чи змогла би я вплинути на питання згортання програм по Стугнам, по Нептунам, по Богдані? Чи могла б я вплинути на це? Чи могла б я щось змінити, хоч на відсоток? Я знаю, що історія не має сослагательних механізмів, да? Але ж постійно ці питання в мене в голові, вони звучать. І чому, знову ж таки, бачите, я втікла з Міністерства оборони в 17-му, і мене знову життя повертає туди, да. Не допрацювали, значить, бачите? Абсолютно, абсолютно. Треба закривати. Тому, незакритий гештальт. Я також повністю погоджуюся, що це саме про незакритий гештальт. І я потрапляю от зараз, я заступник голови колегіального органу тилового забезпечення. Тобто, по суті, заступник голови тендерного комітету того ж департаменту державних закупівель. Тобто, по суті, звідки я тікала, туди мене доля повернула на сьогоднішній день. І питання ті, які дає зараз суспільство, і вони дуже гостро стоять, а це саме запит суспільства на справедливість в тилу під час того, як гинуть люди на війні, воно абсолютно зрозуміле. І питання суспільства, що ну, по останнім соцопитанням, що 63% населення турбує корупція Міністерства оборони. Чому Міністерство оборони? Я поясню, у нас бюджет країни, по суті, це зараз бюджет Міністерства оборони. Там, де найбільша кількість грошей, там найбільше бажаючих цим скористатися. І так, після скандалу з яйцями в лютому цього року я вийшла в комунікацію з міністром оборони, до цього я бігала, там ганяла його в кожному етері, і цих етерів було просто мільйон. Я вийшла з ним в комунікацію, сказала, що давайте, якщо ви лишаєтесь, то давайте щось створимо те, що буде впливати на роботу Міністерства оборони, покажемо, що ви відкриті для суспільства. Перші наради були, коли ми писали це положення про антикорупційний орган, тому що була ідея перезапустити громадську раду при Міністерстві оборони. Вона також була. Слухайте, в 15-му році у нас при кожному міністерстві були сформовані, є закон України, були сформовані громадські ради. Але ж там процедура переобрання, розпустити, скликати, треба був якийсь швидкий дієвий механізм, який запустить зміни. І було прийнято рішення створювати новий цей орган, антикорупційний орган при міністерстві, громадський антикорупційний орган. Спочатку були пропозиції міністра оборони просто ну, призначити вже тих людей, які прийшли з досвідом роботи, призначити їх і вже давайте працювати. Але Олексій Юрійович в перші моменти був за це, а потім вже він почав говорити, та ні, ну слухайте, давайте по-іншому, давайте тобто, ми зробимо всенародне голосування, і ви подасте свої кандидатури, і якщо вас народ обере, тоді я вас затверджу. Я навіть пам'ятаю, і саме велика боротьба йшла, щоб всі розуміли, за одну фразу. Це просто була боротьба, я не пам'ятаю, скільки разів я просто вилітала з цього засідання робочої групи, казала, що я пішла прямий етер давати інтерв'ю, що ми з вами тут робимо. Боротьба була за одну фразу. Ця фраза була, член антикорупційного колегіального органу має право доступу до державної таємниці. Право. До державної? Таємниці. Таємниці. Так. Це єдине, за що йшла боротьба. Це за цю одне речення
одне речення положення. Не хотів, вручалися, ніяк. Додавили, дотисли. Я пам'ятаю, що крайній раз, коли ми затверджували це положення, нам Олексій Юрійович сказав, що всі, хто хоче подавати свої кандидатури, вийдіть з робочої групи по цьому положенню. Ну, все, вийдіть. Я кажу, ну, Олексій Юрійович, ну, ми ж не про це трошки домовлялися. Ми домовлялися, що ми починаємо працювати до моменту обрання. Він каже, ні-ні, Дана, ви хочете бути і там. Я кажу, Олексій Юрійович, я там буду, не повірите, але і вже в день голосування для мене величезним маркером було те, що серйозні комбриги, серйозних бригад, ну, ми ж товаришуємо всі давно, з 14-го року, почали мені телефонувати в цей день і питати, так, Ярова, де там за тебе проголосувати? Я кажу, Густа, ви що, слідкуєте? Ну, да, слідкуємо. І це для мене було, це не один такий дзвінок. Було таких дзвінків, було багато. Куди мені вийти? Вони ж на Старлінках, а там треба було пройти верифікацію через СМС. Тобто кудись треба було виходити на першу лінію, на другу, щоб спіймати постільниковий зв'язок. І все одно вони, і головний посил був такий. Ярова, якщо ти пройдеш, ми тебе просимо, зміни щось в Києві. Ну, це був основний посил. І, чесно кажучи, цей посил для мене був дуже знаковим. От тоді, в день обрання, він був дуже знаковим. Це для мене було надважливо. Коли хлопці з нуля просили мене розібратися з тим, що відбувається в тилу. І просили включитись в цей процес. Скажіть, будь ласка, Дано, я вас хочу спитати ось ще що. Як зараз справи зі здоров'ям? Чи все нормально? І чи ви якби зараз, ну, хоча б слідкуєте за цим питанням? Скажімо так, слідкую. Скажімо так, борюсь. І, скажімо так, не здаюсь. Тобто боротьба триває? На жаль, так. Дуже, дуже бажаємо вам здоров'я і щоб ця боротьба, як і вся ваша боротьба, яку ви показуєте суспільству, вона приводила і привела до перемоги.